Вітаємо вас у студії «Доброго здоров'я на Інтері» програми про найголовніше в нашому житті. Я Олександр Лук'яненко і разом з нашими найкращими експертами ми розкажемо, як покращити та зберегти здоров'я. Сьогодні в програмі «Голова просто так не болить». Одна частина голови у мене живе нормальним життям, інша частина голови у мене просто кипить. Чому головний біль не слід терпіти? Мозг – це найголовніший орган. І якщо є біль в тих тканях, які оточують мозг, к ним потрібно відноситися дуже серйозно. Як відрізнити біль від звичайної перевтоми від симптомів смертельних хвороб? Цей біль настільки високий в шкалі, є така візуальна шкала вас, шкала болю, де від 0 до 10 пацієнт завжди описує, що це 12. Що таке мігрень? Чим вона небезпечна та як її лікувати? Класичний мігренозний приступ передусматриває усилення болі при любой нагрузці. Дивіться «Добре здоров'я» на Інтері і голова не буде боліти. Чуєте цей звук, наче щось потріскує? Дятел, красунчик, 12 тисяч ударів на день. Птах робить, щоб дістати собі їжу. І найдивовижніше, в нього ніколи не болить голова. На відміну від нас, людей. До речі, за висновками Всесвітньої організації охорони здоров'я, головний біль – це одна з основних проблем, з якими стикається людство. І це може бути дуже серйозно, призвести навіть до інвалідізації. Отже, сьогодні будемо розбиратися, чому болить голова і як з цим боротися. Ну а допоможуть нам наші найкращі експерти – терапевт Василь Чайка, невролог Тетяна Майкова і нейрохірург Антон Шкіряк. Поболить і перестане, так думала наша перша героїня, співачка Юлія Войс. В неї теж часто болить голова, але виявилося, що головний біль сам собою не минає. Давайте знайомитись. Свою першу пісню Юлія Войс написала у 14. Відтоді все, чим би вона не займалася у житті, так чи інакше пов'язано з музикою. Робота над новими проєктами, репетиції, зйомки і концерти – усе це потребує чимало сил, наснаги та, найголовніше, міцного здоров'я. З останнім, зізнається співачка, іноді виникають проблеми. Я стала около года назад замечать, що у мене виникають головні болі. Чаще всего это происходило из-за каких-то спортивных тренировок, танцев, выступлений, громкой музыки. Я просто переживаю, не переходит ли это в стадию мигрени. Сьогодні Юлія Войс прийде до нашої студії, аби дізнатися, як відрізнити звичайний головний біль від справжньої мігрені і з'ясувати, чи належить вона до групи ризику через особливості своєї професії. Отже, давайте розбиратися, чим звичайний головний біль відрізняється від мігрені. Я запрошую до студії «Доброго здоров'я» на Інтері співачку Юлію Войс. Доброго вітаю, дня. Юля. Вітаю всіх. Прошу до крісла з квіточками. А в тебе болить голова? На данный момент, слава богу, у меня не болит голова, но периодически это возникает. И со временем я начинаю себя спрашивать, не переходит ли эта стадия в хронику. Так, а как болить? Где болить? Чаще всего это такая пульсирующая, ноющая какая-то головная боль. Она бывает с определенной стороны, больше с левой. Угу. И длится это, может быть, полтора часа, вот так вот. Потом потихонечку утихает. Я вообще не любитель принимать какие-то анальгетики, постоянно какие-то пит-таблетки, поэтому я все время списываю на психосоматику, я себя убеждаю в том, что все пройдет, и потихонечку оно само как-то проходит. То есть я стараюсь... Сильная жинка, терпеть! Я стараюсь больше пить водички, не переживать, не нервничать, и вот как бы она вот возникает и уходит иногда. Тетяна, ваша пациентка? Похоже, да. А це мігрень, ви думаєте? Судя по тому, що ця боль виникає там з однієї сторони, вона виникає приступами, вона пульсує, то це може бути мігрень. Найголовніше, як ви переносите нагрузки? Можете ли ви в період болі
что-то делать, с кем-то общаться, находиться на ярком свете. Мне приходится, у меня выхода нет. Классический мигренозный приступ предусматривает усиление боли при любой нагрузке, любой. То есть мигренеры – это такие люди, у которых чувствительная сфера, то есть слух, зрение, обоняние, осязание, эмоциональное состояние, внимание – все очень активно, в несколько раз активнее, чем у обычного человека. То есть это человек, который живет вот как оголенный нерв. И поэтому любое превышение этой нагрузки, когда идет боль, оно его просто выключает из жизни, и человек может только тихо сидеть и просить, чтобы его никто не трогал. Может быть, у вас есть такие похожие на мигрень приступы, у нас даже есть диагноз, что это возможная мигрень, но это пока не классическая мигрень, которая выключает человека и не дает ему возможности жить в этот период. То есть у меня еще есть надежда от этого избавиться, чтобы оно не переросло в хронику. Да, если вы будете соблюдать несколько условий с учетом того, о чем вы рассказали. Антон Шкиряк, нейрохирург, что скажете? Ну, ви знаєте, ми живемо в фантастичну еру доказової медицини. І коли ми говоримо про саме мігрень, це, як правило, гемікраніалгія. Гемі – половина, кранім – голова, алгія – біль. Тобто біль однієї половини голови. Але я, як нейрохірург, можу вам сказати, що в мене було дуже багато пацієнтів з гемікраніалгією, які абсолютно не мали жодних мігреней. Там були або судинні патологічні процеси, або ж були стенози судин. Я вам, до речі, розкрию величезний секрет. Головний мозок не болить. Тих рецепторів, які сприймають і передають імпульс болю, їх не існує. Болить судина, яка живить ту чи іншу ділянку мозку. І, звичайно ж, тверда мозкова оболонка, яка фактично є таким мішком для певного гомеостазу головного мозку, в якому наш мозок плаває. Тому сам головний мозок не болить. Василь Чайка, терапевт-вертебролог, от прийде до вас Юля і скаже, в мене болить голова. Ви що, одразу її будете посилати на томографію? Звичайно, перед тим, як її дивитися, якщо ми говоримо з точки вертебрології, ми повинні зробити дослідження. По новим стандартам це МРТ головного мозку, після цього вже або рентген, або МРТ шийного відділу хребта. Але Юля говорить дуже таку важливу річ про психосоматику. І якщо ми говоримо про психосоматику, тобто коли приходять такі пацієнти, і це є не класична мігрень, то запитуємо людину, чи має в нього цього ефекту самознецінення. І от якщо, наприклад, вона каже, я кудись не встигаю, що вона починає? Звичайно, вона себе лаяти, я не встигаю, мені треба бути швидшою. І від цього нерви, від цього болить. Тут є конкретний момент, один в її житті, який цей механізм запускає. І якщо лікарю вдається знайти цей момент, розказати, як з ним працювати, тоді такі приступи, як у неї, вони будуть рішені або взагалі зникнуть. Тетяно, а може просто боліти голова? Да, є такий вид головної болі. Чаще всього він називається головна боль напряження. Це найрозпространений вид головної болі. І з цією болею пацієнти дуже рідко ходять до врача. Тобто вони самі справляються з допомогою якихось болеутоляючих таблеточок. Або от, коли говорить Юля, коли вона на щось переключається, чим-то цікавиться. Тобто при такої головної болі інтерес до чого-то і діяльність якась уменьшає головну боль. В отличие от мігрені. Взагалі мігрень дуже багато тисячоліть вважали шляхетною хворобою. На неї хворіли і імператори, і королі. А коли мігрень стала загальнолюдською? Що ми взагалі про цю хворобу знаємо? Наша довідка. Мігрень або гемікранія з грецької перекладається як «половина голови». Це неврологічний розлад, який супроводжують періодичні напади одностороннього головного болю. За даними фахівців, на цю хворобу страждає майже 180 мільйонів людей. І, як зазначають у Всесвітній організації охорони здоров'я, довготривалий головний біль знаходиться у десятці найпоширеніших причин, які вибивають людей з робочої колії. Тетяно, от є така статистика, що мігрень – це хвороба жіноча. Ну всі ж знають цю приказку, ой, не буду, у мене голова болить. Це правда, що жінки на мігрень страждають частіше, ніж чоловіки? Так. А чому? Ми не знаємо точних генів, які викликають мігрень, але ми чітко знаємо, що це заболівання сімейне. Тобто, коли один із батьків або оба болеють мігренью, то у дитини в 50 або в 70% розвиється теж мігрень. А якщо це дівчатки, то вероятність розвитку
мигрени гораздо выше. Очевидно, эти гены сцеплены с полом, так это называется на медицинском языке, и сцеплены именно с женской X-хромосомой. До речі, а в якому віці до вас приходять от, з головними болями найчастіше? Коли я тільки почав цим займатися, там, з 2004 року, основна маса людей, які приходили, це були вік там, 35-38 років. На сьогоднішній день в основному це люди 20-25 років. До речі, давайте розберемося, а як і чому болить голова? Зараз розкажемо і покажемо разом з неврологом Тетяною Майковою. Ось у нас голова, навіть дві голови краще. То давайте подивимося, де і чому виникає головний біль найчастіше при мігрені. Приступ мігрені починається с того, что вот здесь в глубине мозга выделяются возбудительные вещества. Так. То есть происходит такой взрыв, и он распространяется на кору мозга. И вот идет такая волна возбуждения от затылка к лбу. И активируется тройничный нерв. Вот мы можем сейчас на этом макете показать. Мигрень – это не сосудистая болезнь. Причина вся именно в деятельности болевой системы мозга. То есть, условно говоря, пигулки от тиску не помогут? Как обезболивание – нет. Люди принимают цитрамон чаще всего. И это какое-то время может быть эффективным. Но потом наступает период, когда эти лекарства уже не могут быть помощью, и люди начинают искать помощи уже у врачей. То есть, как правило, к врачам приходят только тогда, когда приступ ничем не снимается или становится настолько частым, что пациент начинает принимать там, по 15-20 таблеток в месяц. Ого. И тогда вот человек приходит к врачу. То есть уже живе на пигулках. А найсильнейшие боли, найсильнейшие випадки, какие вам траплялись, что это было? Я вам скажу, что ко мне приходят, как правило, те, кому ничего не помогает. То есть эта боль, мигрень, может длиться до 3 суток. А бывают такие мигренозные статусы, которые длятся и неделю. И в этом случае какое самое лучшее болеутоляющее? Наркоз. То есть людину вводят в медикаментозный сон для того, чтобы ей было легче? Так. Ого. А можно как-то операцию это вылечить? Если мы говорим про нейроваскулярный конфликт, про конфликт безпосередньо тричастого нерву с судиною, с чем встречается нейрохирург, это таки довольно часта патология, когда судина торкается тричастого нерва. Это такой боль прострілюючого характера, пациенты его описывают такой боль, что хочется просто смерти. Так они описывают этот боль. Тобто цей боль настолько высокий в шкале, есть такая визуальная шкала вас, шкала болю, где от 0 до 10 пациент всегда описывает, что это 12. От саме такий біль лікують нейрохірурги. Ми що робимо? Ми ставимо тефлонову прокладку між самим нервом і судиною, і таким чином цей нейроваскулярний конфлікт або цей простріл в обличчі ми забираємо. Тобто біль зникає одразу ж після операції. Отже, як людство лікувало мігрень і як воно її навчилося лікувати? Давайте подивимось. Мігрень відома людству мінімум 3000 років. Першим її описав давньогрецький лікар Гіппократ, зруйнувавши тогочасний міф про те, що голова болить лише через помсту богів. Відтоді медики всього світу взялися на випередки пропонувати шляхи вирішення проблеми. Щоправда, були вони доволі специфічними. Наприклад, у 10 столітті нашої ери арабський вчений Аль-Букасі на скронях хворого робив глибокі надрізи та вкладав у них зубки часнику. Через 15 годин часник виймали, а рани припікали розпеченим залізом. А у 16 столітті голландський хірург Петрус Форестус у черепі пацієнта просверлив отвір. Виявивши потемніння тканини, медик запевнив – у всьому винний чорний хробак. Найімовірніше, чорним хробаком Петрус назвав потемніння, спровоковані гематомою. Пізніше лікарі повірили в цілющу силу кровопускання, а медикаментозне лікування мігрені з'явилося лише у 1770 році. Тоді шведський спеціаліст Семюель Огюст Тісо запропонував приймати ліки на основі екстрактів листя апельсинового дерева і валеріани.
Юля, скажи, яке щастя, що ми живемо у 21-му Слава столітті. Слава тебе, Господи. Я посмотрю, какой ужас. Вообще, бедные люди. Что им пришлось пережить для того, чтобы достигнуть такой эволюции, когда такие замечательные доктора сидят перед нами, и вот столько полезной информации могут там рассказать. И МРТ тобі, и да, пігулочки, все, и якщо треба, з наркозом все буде. Да. До речі, а ось ці давні методи хірургічні, вони допомагали, чи це просто такі експерименти були? Ну, ви знаєте, як будь-яка наука, вона мала етап свого становлення. І так само і нейрохірургія в тому числі. Чи є правда в тому, що при гематомах робили трепанацію черепа? Я вам скажу більше. Якщо сьогодні пацієнт потрапляє з черепно-мозкової травми з гематомою в лікарню, єдиним рятівним шляхом його врятувати життя – це є трепанація черепа. Щодо лікування мігрені, мабуть, воно малочастковий ефект, тому що така декомпресія мозку, тобто звільнення оболонки. А я ще раз нагадую, що головний мозок не болить. Болить оболонка і судини, в якій оболонці. Така трепанація черепа дозволяла цій оболонці звільнятися, ставати в вищому положенні, і цим самим це напруження знімалося. Тому, мабуть, ці лікарі в ті часи помічали терапевтичний ефект від такої процедури. Але не розрізняли просто травму і мігрень. Абсолютно вірно. Ілю, а давайте пограємо в гру. Давайте. Розпізнай мігрень. У нас тут є добре. Схематичне зображення видів головного болю. От якщо болить ось тут, це буде мігрень чи це буде нежить? Це передпростудне состояние, мені кажется, такое, ні? Тетяно, якщо ось тут болить, це перед застудою. Може бути синусит. Угу. Но это могут быть и другие болезни, но чаще всего это будет синусит. У меня возникает... Це не до вас, це до Лора. Так. Це до Лора, да. Так, якщо ось тут болить. Ну, може бути, це давлення, я не знаю, или повышенное, или пониженное. Нет, но это же вот эта головная боль, напряжение, которое возникает в связи с переутомлением нервной системы. Это наиболее частая головная боль. Она не интенсивная. Пацієнти з ній не ходять до врача. Третій варіант болю. Коли болить половина голови, половина обличчя, це що? Я предполагаю, це або травма якась, або знову, опять-таки, давлення, мабуть. Тетяно? Ну, чаще всего це мігрені. Хоча бувають і другі види головної болі, які іменно викликають боль в половині голови. Вони називаються гемікранії. Половина черепа. Тобто це може бути мігрень, можуть зуби боліти так? Можуть. Может ухо так болеть, может глаз так болеть. Все, что раздражает тройничный нерв, может давать боль в одной половине головы. А коли ось так болить, око, чи десь там в іншій ділянці, там, потилиця, чи висок? Ну, это, наверное, какой-то определенный нерв, то есть что-то вот не так с глазом. Що це може бути? Ну, вот чаще всего, опять же, такая боль называется кластерной головной болью. Кластерная она называется потому, что она протекает такими кластерами по 10 дней, по 2 недели, по 2 месяца. Бывает и хроническая. И эта боль самая интенсивная боль из всех, которые бывают. Вот кластерная головная боль, в отличие от мигрени, чаще бывает у мужчин. Василю, до речі, от якщо вже ми говоримо про головний біль, є ж популярний метод, особливо у великих містах. Голова болить, спина болить, ще щось болить. Я піду до вертебролога, нехай він мені пропише масажі. Да, це найпоширеніший метод. Масаж, болить голова, приходьте 15 там, чи 20 сеансів масажу. От якраз американські вчені, вони провели дуже таке цікаве дослідження з приводу масажу. Вони досліджували людей на протязі 50 років. На що люди витрачають кошти? Найбільше. Звичайно, що вони витрачали там на своє здоров'я. Але найменша ефективність була від масажу. Бо от поначалу люди, як кажуть, масаж, да, промасажували, помогло на 2 там, чи на 3 роки. А потім вони приходять і кажуть, ви знаєте, вже масажі пройшли, результату немає ніякого. Та його і не буде, тому що масажист шукає причину в м'язах, а м'яз не провокує головний біль, якщо це не тунельний синдром. Краще все-таки до лікаря. Тетяно, а які бувають види мігрені? Виділяє мігрень без аури, виділяє мігрень з аурою. І хронічну мігрень. От дивіться, провісники мігрені – це дзвін у вухах, темні плями в очах, оніміння рук та ніг, сонливість і слабкість. Тут немножко більше, ніж в аурі, і немножко менше, ніж в предвісниках. Предвісники мігрені можуть виникати за 2 суток до приступу мігрені, і дійсно це буде сонливість, слабость, оніміння рук або ног, там, усталость, учащене спускання, роздражительність. Це можуть бути різні признаки дисфункції мозга.
Я так розумію, аура – це не специфічні симптоми, які передують мігрені. Да, ну вот во время ауры чаще всего бывают уже конкретные галлюцинации. Вообще зрительная кора, она запускает всю эту историю. Угу. И вот в этой зрительной коре, когда идет раздражение, могут возникать такие нарушения, что человек видит вспышки яркого света, зигзаги, угу. или у него пропадает какая-то часть поля зрения. Чаще всего бывают зрительные ауры. Бывают и слуховые ауры, когда звенит в ушах или, наоборот, исчезает слух. И у меня даже был пациент, который говорил, что во время ауры у него как будто бы время течет быстрее. То есть все как будто бы вот пленка, которая на очень высокой скорости в режиме таймлапс запустили. Вот даже и такие ощущения бывают. Угу. И вот эту ауру очень часто описывают писатели, угу. и создают при этом прекрасные, интересные произведения, например, как Льюис Кэрролл в «Алисе в стране чудес». О, когда она упала, да, в эту кротовую нору, и эти предметы то увеличивались, то уменьшались, вот эти феномены бывают при раздражении височной коры. А Льюис Кэрролл, он страдал мигренью, да, он написал свою мигрень. Ну, до речи, давайте повторим тоді основні симптоми мігрені. Це головний біль, який посилюється, це нудота, чутливість до світла і звуку, лихоманка, можуть бути судоми, затуманена свідомість, слабкість і можливі навіть висипи. Сьогодні дані, які є, вони не можуть пояснити, чому. Теоретично це може. У однієї людини отакі симптоми, а у іншої такі. До речі, є якісь продукти, які можуть 100% спровокувати напад мігрені, якщо людина на неї вже страждає? Да. Які? Алкоголь. Давайте вивеземо нам фуршет до студії. І оберемо те, що там є найнебезпечніше. Так, Юлю, підходь до мене, давай обирай. Ну, з алкоголем ми розібралися. Це вже історія, яка провокує мігрень. Причому це буде на наступний день. Вот это я не принимаю вообще категорически никогда. Добре, тоді ворогам віддаємо вино, да, сир да. собі забираємо. Сыр я очень люблю, я просто обожаю сыр, я бы его ела каждый день, но я стараюсь его кушать очень умеренно. Он мигрень спровокует, чи ні, як думаєш? У некоторых людей да. Ага, видите, давай специально... помидорчики себе залишим. Я думаю, что это очень полезно. Помидор. Може провокувати у певних людей. Чесник. Очень полезный. Ну, точно нет. Очень полезный. А, чесник можно, нормально. Чесник люблю. А цибулька? Чеснок и цибулька полезные. Полезно, да. Горішки? Теоретически можно. Так, сюди. Что мы с шоколадом решили? Ну, смотрите. Это про серотонин. Да. Гормон счастья. В один голос. Это пигулочка счастья. Шоколад – это кофеин. Поэтому эпизодический прием шоколада в небольших количествах не проблема. Как и кофе, как и чай. Но умеренно. Но системный, да, ежедневный прием продуктов, содержащих кофеин – это стопроцентная провокация. Киви. Без проблем. Киви – это фрукты, киви. Это полезно. Цитрусовые. Вот это моя еда. Может, вообще, вот это моя может? Еда. Может, да. Не у всех, а может. Я могут. Очень много потребляю цитрусов, особенно вот таких вот сладких. Ну, знаете, я всегда говорю, что ліки могут стать ядом, если вы неправильно дозу подбираете. Угу. Така ж сама тут. Ну, до речи, Юля, ты же понимаешь, что богатые и знаменитые, они тоже страждают на мигрень. Їм взагалі це положено, тому що це шляхетна хвороба. Хто хворіє і як? Подивимось. Давай. Ну, давайте дивитися. Мігрень здавна називали хворобою великих розумів. Юлій Цезар, Людвіг ван Бетховен, Федір Достоєвський, Чарльз Дарвін, Зігмунд Фрейд, Альберт Ейнштейн, Джон Кеннеді – усі вони страждали на мігрень. Багато хворих і серед наших сучасників. Кінозірка Шерон Стоун з жахливим нападом мігрені потрапила до лікарні, а актор Х'ю Джекман через цю ж хворобу був змушений відмінити зустріч із самим прем'єр-міністром Великобританії. Зірки, як і усі ми, звикли недооцінювати мігрень, але іноді вона може бути провісником страшної хвороби. Так трапилося із співачкою Жанною Фріске. За словами її родичів, починалося все з сильного головного болю, від якого не рятували найсильніші ліки. Згодом у жінки виявили рак головного мозку. Фріске померла через 2 роки виснажливої боротьби з недугою. А вже за мить лікування головного болю нетрадиційними методами. Чи працює? Ця голка має специфічний сплав. Коли ви ставите голку в червоне м'язове волокно, в цьому місці виникає слабкий електричний розряд. Ось це було больно. Руйнуємо всі міфи про мігрень. Не мігреню єдиною.
Да, болить голова. Дочекайтесь. Добре здоров'я на Інтері. Я Олександр Лук'яненко. Сьогодні говоримо про головний біль і мігрень. Чим вони відрізняються одне від одного? Уявіть собі, що у вас 15 днів на місяць, як по календарю, болить голова. І лікарі вам поставили діагноз – мігрень. Давайте знайомимося. З дитинства Альбіна звикла ось так проводити час – на природі, в тиші, наодинці з собою. Люди від батьків отримують у спадщину квартири. Я отримала хворобу мігрень. У 25 Альбіну жорстоко побив її чоловік. Настільки, що вона знепритомніла. Моя хвороба почала прогресувати і змінила свій характер. Як нарешті побороти мігрень? З таким питанням молода жінка сьогодні прийшла до студії «Доброго здоров'я» на Інтері. Я запрошую Альбіну Воскобойникову до студії «Доброго здоров'я» на Інтері. Вітаю, Альбіна. Доброго дня, студія. Прошу. Слухайте, ну мігрень ми вже з'ясували, це не дуже приємно. У вас дійсно півмісяця болить голова по 15 так, днів? Так, у мене з дитячого віку боліла голова, але це було частково. В деяких моментах це було приступи два рази на півроку. І ще ситуація була, коли я отримала удар по голові, це була побутова сварка. І хочу вам сказати, що з тих пір характер моєї мігрені, він змінився. Змінився до того, що десь близько двох тижнів у мене нічого. Мені не триптани не допомагають, мені не допомагають навіть спазмолітичні засоби. А як ви з цим взагалі так справляєтесь? Найшла вихід у сечогінних препаратах. Рідина накопичується у організмі, і у мене таке враження, що мій мозок він розпирає просто. І тоді сечогінний препарат, він виводить зайву рідину, і частково я себе просто роблю полегшення. А тиск у вас нормальний чи підвищений? А взагалі мій тиск, він все життя був занижений. Ну, смотрите, якщо у вас 15 днів в місяць болить голова, то ми тоді говоримо о тому, що це головна боль хронічна. І якщо вона у вас болить так, що ця боль плохо переноситься, ви не можете нічим займатися, любое дійство усилює боль, то да, ми можемо підозрювати мігрень, хоча це потрібно з вами більш подробно. А як болить, до речі? Спочатку починається з невеличкого болю, але я дуже реагую на світло, на гучні звуки. Мені комфортно знаходитися в темній кімнаті, без телевізора, без музики, без нічого. Я себе комфортніше почуваю. Потім болі посилюються. Раніше боліло з лівої сторони. Одна частина голови у мене живе нормальним життям, інша частина голови у мене просто кипить. А зараз я відчуваю ця біль, вона ходить по колу. Починається з лівої, потім затилочна зона, і потім закінчується правою. От на протязі цих 15 днів я можу відчувати дискомфорт по всій частині голови. Тошнота, як зазвичай, вона супроводжується. Чи робили ви дослідження судин вашого головного мозку? На жаль, ні. А чи робили ви хоча б МРТ головного мозку? Ні, також. Я дякую пацієнтці за відвертість. Ми побачили картину середньостатистичної українки, яка буде терпіти, але яка не буде досліджувати. Я вам просто рекомендую, як лікар, зробити таке дослідження для того, щоб виключити інші органічні причини головного болю. Як то кажуть, не мігреню єдиною, да, болить голова. Тому краще їх спочатку виключити і вже справді лікуватись. Тому що якщо ви кажете, що вам триптани абсолютно не допомагають, є вірогідність того, що, можливо, це навіть не мігрень. Альбіно, а чому ви навіть після травми не пішли на дослідження? Я вам поясню. Пішла, мені зробили рентген і написали, що легкий струс мозку. Ну, а що не так з рентгеном? Ну, друзі, ну відбирати дипломи. Просто брати і відбирати в них дипломи. Ви розумієте, тоді МРТ не було так популяризовано. Це 15 років тому. Ну, рентген, ну не важно. Ну, рентген черепу – це абсолютно відживший себе метод. Коли ми говоримо про структуру мозку, на рентгені його не видно, абсолютно. М'яку тканину, судини, набряк ви зможете побачити, там, чи крововилив на МРТ. Принцип, а на рентгені ви цього не побачите, різний. Тільки зміни кістки і все. Василю, сечогінні препарати, які Альбіна приймає, це плацебо у даному випадку?
фазу набряку вона трошки може зменшити, яка виникає мозгових оболонок. Оце все, що воно їй допомагає. Це не метод лікування, воно не допоможе. Та його ж не можна так часто приміняти, як ви. Так. Якщо ви там будете два рази в місяць пити мочегонне, немає питань. Ну, якщо ви це робите кожен день, через день? Ні. Ну, і до вас одне маленьке таке питання. Скажіть, будь ласка, а якщо тепер у вас якісь відносини такі з чоловіками загрожують вашому життю, так скажемо, чи виникає у вас головний біль? Зараз працюю на свій імідж, на свою роботу, я повністю відмежувалася, виховую дитину, проблем таких немає. Більше головні болі стали того, що я не виспалася, голова болить, але йдеш на роботу, тому що вона тебе не питає. Так це ж тригер для мігрені, вимикач. А тривога? Тобто вона жила з мужем, який мог її ударити. Недосип-2. Недосип-2. Так. А відповідальність за дитину, да? Відповідальність, вона сама воспитує, сама обеспечує. Це по-перше, і втома. Вообще мігреньори – люди активні. Вони такі, що вони стараються добиватися в житті своїх цілей. В процессе исследования мозга у них очень редко угасает возбуждение. То есть оно остается все время на одном и том же уровне и поддерживает жизненную активность. И даже есть такая психосоматическая теория, что приступ мигрени возникает только для того, чтобы человека, страдающего мигренью, выключить из того интенсивного ритма жизни, который переутомляет его нервную систему. Тобто це організм так бере кийком по голові та вимкнись ти, дай мені відпочити. Як мігреньор з досвідом, я вас зараз попрошу виступити у нас ведучою лотереї імені мігрені. Будемо з'ясовувати, чи може те, що написано на наших кульках, спровокувати напад. Везіть лототрон до студії. Для багатьох людей мігрень – це як лотерея. Йдеш ти собі спокійно по вулиці, аж раптом щось сталося. І якщо мігреньор із досвідом, то людина вже знає, через 2 години він буде лежати і страждати від болю. Отже, давайте тягнути кольорові кульки. Круто. Отак от. Червоний. Дивіться. Ну, давайте. Зміна погоди. Я погоджуюсь на 100%. Ви частіше реагуєте на дощ чи на сонце? Дуже важко переносю спеку. Дуже. На дощ річ. Оп. Далі, лотерея. Що витягнемо на цей раз? Так, що тут у нас? Стрес. 100%. Ще давайте тягнути. Фіолетова. Прийом ліків. Ні, тут не можу сказати. Тетяно, може прийом ліків спровокувати мігрень? Мігрень. Така мігрень, яка буває часто, і він п'є багато болеутоляючих, то самі по собі ці препарати болеутоляючі можуть бути причиною болі. Потому что их действие основано на том, что они при системном употреблении возбуждают мозг. Плюс препараты, содержащие кофеин. Плюс контрацептивы. Наверное, так. Там в инструкциях все написано, но однако их назначают женщинам с мигренью. Юля, урочисто выймешь еще пару кулек. Зелененькую давайте. Запалення потилочного нерву. Да. Таке може бути також. Угу. Синенька. Ага. Зовнішні подразники. Зовнішні подразники. Що це може бути? Світло? Стробоскопи, ось цей мелькаючий такий світ. Дим на сцені теж, ось цим надишишся, і дуже тяжко після цього. Розібралися, скільки різних причин може спровокувати мігрень? Прошу. Дякую, Дарю. Ну, це традиційний український спорт – ставити собі діагнози по інтернету і в інтернеті шукати методи лікування. Ми теж пішли у всесвітню мережу і дістали там кілька тверджень про мігрень. Зараз ми з вами будемо грати у гру «Міф чи правда». Отже, твердження перше. Головний біль – це несерйозно. Пише нам Наталя. Дівчата, як гадаєте? Для тих, хто тут сьогодні сидить, це дуже серйозно. Тобто це неправда, Тетяна? Звісно. Неправда. Мозг – це найголовніший орган. І якщо є боль в тих тканях, які оточують мозг, к ним потрібно відноситися дуже серйозно, до цих явлень. Ще один міф. Кава провокує мігрень. Може, це кофеїн, і, звісно, він може будь-яку головну боль провоцирувати. Як давлення, так і мігрень. Антоне, кава провокує мігрень, чи це сугубо індивідуально? Я думаю, що все ж таки індивідуально, тому що, в принципі, якщо ми говоримо про мігрень, то, звичайно, кофеїн в якійсь мірі має і знеболювальний ефект деяких пацієнтів. І деякі пацієнти відмічають, що після чашечки кави
Їм стає легше, в них покращується настрій, і вони краще переносять цей біль, або взагалі він зникає. Смотрите, є в класифікації головної болі така головна боль, яка зв'язана зі злоупотреблением кофеїна. Тобто це офіційний діагноз. Ну вот коллега правильно говорит, если это иногда, нет вопросов, человек может пользоваться этим, как и цитрамоном. Если при учащении головной боли и учащении употребления кофеина в виде кофе, чая, то это будет фактором, который приводит к головной боли. Кава инкулы может кава при системном употреблении провокует мигрень. Вот это не миф. Ще один міф чи правда, давайте. Болезаспокійливі препарати – кращий спосіб впоратися з мігренню. Кращий спосіб – ні. Ми вже з вами розібрали причини. Да? І все, що може зробити болезаспокійливий препарат – це підняти больовий поріг, щоб ми були менш чутливі до самого болю. Ну, він ніяк не впливає, ну, патогенетично максимально, на саму причину головного болю. Слухайте, а давайте подивимося, як пігулки діють на наш організм, особливо у випадку з мігренню. Є у нас наш штатний науковець-експериментатор Дмитро Лук'янов, який вміє все перекласти на доступну мову і научно все показати. Діма. Здравствуйте. Ти сьогодні з пігулкою. Так, Олександре, на жаль, в мене досить часто болить голова, і мігрень для мене це не пусте слово. Тому в мене завжди з собою є ось такий супермен. Суперпігулка. Як... Суперпігулка, так. І навіщо ж вона нам потрібна? Давайте розберемося. Уявімо, що ось це наша тканина. І коли в нас починається мігрень, то що ж тоді відбувається? Наша тканина починає захищатися, виробляючи гормон, який називається простагландин, який активізує запалення та відчуття болю. А коли ми вживаємо пігулку, то ця пігулка уповільнює вироблення цього гормону і трішечки заспокоює цей процес, тож болі ми починаємо відчувати менше. Ось за таким принципом ми зупинили розвиток нашого запалення, а відповідно і больових відчуттів. І саме за таким принципом працюють протизапальні препарати. Протизапальні препарати. Ти знаєш, я зараз дивився, згадав про опис головного болю, що ніби все кипить в голові. Дуже наочно в тебе вийшло це показати. Зазвичай у мене кипить завжди тільки з одного боку. Тобі до Тетяни Майкової лікувати мігрень. Раз вы так красиво все рассказали, нужно еще сказать, что простагландины бывают вот эти плохие, которые вызывают воспаление, и хорошие, которые его убирают. И если вы пользуетесь болеутоляющими не чаще, чем 8 раз в месяц, вы не рискуете. Если чаще, вы рискуете получить дефицит хороших. Угу. И тогда боль будет чаще, и тяжелее, и хуже сниматься. Вот так. Дякую, Дима. Дякую вам. Дмитро Лук'янов пішов шукати універсальні ліки від головного болю. Пити або не пити, тобто ліки. Лікарі радять не гаяти часу і не сподіватися, що головний біль мине сам. Одразу пити медикаменти. Але впливати треба не на сам головний біль, а на його причину. Що має бути у домашній аптеці у разі нападу мігрені? Дивіться. Теплий рушник, чорний чай та знеболюючі здатні вгамувати звичайний головний біль. А от у разі нападу мігрені вони допоможуть далеко не завжди. На цей випадок в домашній аптеці треба мати тріптани та нестероїдні протизапальні препарати. Перші діють на рецептори гормону серотоніну і знімають набряк. Другі мають знеболювальну та жарознижувальну дії. Вони гальмують утворення простагландинів – речовин, які сприяють розвитку запалення і появі болю. Але не забувайте, що будь-які препарати слід приймати лише після індивідуальної консультації зі спеціалістом. Ну, до речі, мігрень може зруйнувати життя, може навпаки – побудувати щастя. Так сталося з нашим наступним героєм, який саме завдяки мігрені і дуже цікавому способу її лікування знайшов своє щастя. Давайте знайомимося. Лі
Ліган – лікар традиційної китайської медицини у другому поколінні. Самомасаж, голковколювання, трав'яні суміші – все це ефективне при лікуванні більше 40 захворювань, переконаний лікар Ліган. Якщо я сам захворів, то сам собі роблю голковколювання, масаж гуаша. Загалом ті самі процедури, що і своїм пацієнтам. Усю свою родину і дружину, і дітей лікую так само. Сьогодні лікар Лі Ган поділиться і навіть продемонструє свої секрети зцілення просто в студії «Доброго здоров'я» на Інтері. Цікаво, як до цього поставляться експерти програми, представники доказової медицини. Зустрічайте у студії «Доброго здоров'я» на Інтері лікаря традиційної китайської медицини Лі Ганга. Вітаю, Лі. Прошу до крісла з равликом. Я знаю, що ви категоричний противник пігулок і, на відміну від наших героїнь, ніколи не лікували головний біль за допомогою методів доказової медицини, тільки голковкалювання. Я не категорично проти. Люди самі обирають, як лікуватися, але я знаю, як лікуватися без пігулок. Лікування таблетками має побічні ефекти. Голковколювання може повністю привести організм в оптимальний стан без будь-яких побічних ефектів. Ну от один раз я таки спробував голковколювання. Це було 12 років тому в Пекіні під час Олімпійських ігор. Ми знімали сюжет про те, як китайські спортсмени відновлюються між змаганнями. І мені спинку таки голочками покололи. Ну, дуже дивні такі відчуття. Але ефект був. Дійсно, в мене спина пройшла. Що можна лікувати таким чином? Багато чого можна лікувати за допомогою голковколювань, окрім онкологічних захворювань. І якщо потрібно хірургічне втручання, то це вже не допоможе. Це буде вже запізно. Від того, який вид головного болю, залежить, куди ставляться голки, в які точки? Так, це залежить, дивлячись, який біль. Є болі в центральній області голови, височні болі або затилочні. Все це залежить. Тетяно, ви прописуєте своїм пацієнтам голковколювання? Чи рекомендуєте? Понимаете, в офіційній медицині, в доказательній медицині, іглотерапія не являється методом лечения головної болі, ну і мігрені, раз ми сьогодні говоримо о мігрені. Но если у пацієнта, опять же, був вот такой плацебо-ефект на іглотерапію, то почему этим не воспользоваться? До речі, от з точки зору фізіології, що відбувається під час голковколювання? Ми можемо пояснити? Так, звичайно. Вся китайська медицина побудована на одному великому відкритті. Це відкритті вегетативної нервової системи, яке було зроблено більше 4,5 тисячі років назад. За цей період вони навчилися впливати зовні, тобто ставити голку в те місце, подразнюючи певні структури. Наприклад, якщо треба збільшити приток крові до жовчного міхура, вони поставлять в одне місце. Треба зменшити, вони з інше. Чому це, наприклад, працює? Чому вони використовують весь час цю методику? Ця голка має специфічний сплав. Коли ви ставите голку в червоне м'язеве волокно, в цьому місці виникає слабкий електричний розряд. Якщо я не помиляюся, десь біля 0,011 мікроампер. Фактично, це метод рефлексотерапії. Отже, голковколювання – метод традиційної китайської медицини, якому кілька тисяч років. А давайте подивимося, що це таке і як це працює. На перший погляд, здається, що голковколювання – це вид катування. Насправді, це давній метод китайської народної медицини, який з'явився ще до нашої ери. За легендою, в одного східного полководця нестерпно боліла спина. Аж тут, під час бою, йому прямо в спину потрапила стріла, і біль вмить відступив. Полководець розповів про дивне полегшення своєму лікарю, і з того часу медики почали проколювати тіла хворих. Щоправда, не стрілами, а тонкими голками. Їх вводять у шкіру на різну глибину, під різними кутами, при цьому людина майже не відчуває біль. Спеціалісти запевняють, акупунктура гармонізує всі процеси в організмі, завдяки чому людина оздоровлюється. Щоправда, це неофіційний метод лікування. Отже, Юля, спробуємо неофіційний метод лікування. Під ваш страх і ріст, так. Да. Доктор Лі, давайте спробуємо, що таке голкотерапія. Просто в студії «Доброго здоров'я» на Інтері. Переходимо до медичного кабінету.
мы с вами делаем? Что мы с вами делаем? Говорите. Я ложусь. Так, хорошо. Ось, коли прийшла пацієнтка, я обстежую її. В першу чергу я перевіряю її пульс, потім на язик дивлюсь. Язик покажіть, будь ласка. Він дивиться на стан язика. Голова іноді болить. Вот здесь, вот лівая сторона, іноді немножко болить. Я стою і хвилююсь. Ми вас вже назначили відповідальним, Олександр. Так. Як відчуття? Спокійне. Возможно, даже это немножко приятно. Есть, конечно, ощущение легенького такого укольчика, но он не болезненный. Ау. Вот это было больно. Хтось з лікарів традиційної медицини розуміє, що це за точки? У них відповідні, я так називаю, меридіани. Да? Угу. От він там ставив проекцію підшлункової зараз залози, там в проекцію виходу там верхньої гілочки тріщастого нерва і так далі. Ці всі точки, вони допоможуть зняти мігрень. Ну, вы знаете, я вам так благодарна, что я наконец-то это попробовала, потому что я очень много об этом слышала. Mm-hmm. Я не знала, как это работает, и я боялась это сделать, но наконец-то испытала на себе. Вдруге підеш? Я думаю, да, для того, щоб зрозуміти вообще, наскільки це дійсно. Отже, друзі, якщо ви хочете спробувати на собі, що таке голкорефлексотерапія, ну, по-перше, йдіть спочатку до традиційного лікаря, обстежуйтесь, робіть МРТ, здавайте аналізи, і тільки потім питайте у вашого лікаря, а що буде, якщо я ще і ось це спробую? Це не заміна традиційному лікуванню, а додаток. Ну, якщо вам цікаво, якщо вам це приносить задоволення, можливо, і лікар скаже, так, спробуйте, тоді можна йти. Юля, не заснула? Я дуже на релаксі, мені дуже добре, мені подобається. Ну що, дістаємо голки? І повертаємося до нашої студії з медичного кабінету. Як відчуття? Прекрасно. Є якийсь ритуал, коли можна встати, сказати спасибо. Навіть Китаю, Юля і доктор Лі. Спасибо вам большое. Дякую. Пробували голкотерапію. Довгий час та й досі медицину називають не тільки наукою, а ще й мистецтвом. А от медицина у мистецтві може побачити багато цікавого, навіть поставити діагноз. Виносьте нам етюдники та фарби. Отже, що у вас з малюванням? У мене трійочка була в школі. У мене була п'ятірка, але я особо ніколи не рисувала. Угу. Я теж не вмію малювати. Альбіно, ви вмієте? Я вмію, але більше я вмію змальовувати. Давайте тоді проведемо невеличкий експеримент. Я вас попрошу намалювати те, як у вас болить голова, свої відчуття. Таке сучасне мистецтво. Давайте спробуємо. Цікаво, давайте. Ну, давайте. Юля, ти знаєш, хто такий Джексон Поллок? Розкажи мені, будь ласка. Це був такий американський художник, до речі, один з найдорожчих у сучасному мистецтві, який малював картини. Це такі великі полотна, і по них побризкано фарбою в різних напрямках. Коштує шалені гроші по 30, 50, 80 мільйонів доларів. Був наш співвітчизник Василь Кандинський, який малював супрематичні композиції з різних кольорів, різних фігур, і в нього виходили навіть якісь емоційні сюжети з цього. Ну і, звісно, Пабло Пікассо, який малював дивних людей, дивних жінок, дивних чоловіків. От подивіться зараз на ось цю картину. «Жінка, яка плаче». Це 1938, мені здається, рік. І коли один з голландських дослідників мігрені побачив цю картину, він висунув теорію, що Пабло Пікассо теж страждав на мігрень. Саме такі ламані лінії, саме такі понівечені образи – це те, що називається аурою. Це те, що передує мігрені. Чому я вас і хочу попросити написати картину, як у вас болить голова? Тобто нарисувати свій діагноз, по-бачому. Так, тому що так, тоді лікарі зможуть сказати, це мігрень чи не мігрень. Спробуємо. Так, звичайно. Давайте. Я так давно не рисувала, це ж класно взагалі. Юля Войс малює Одесу. Ну, як-то море, так. Да. Наверно, це море. Так, Альбіна, а ви що малюєте? Дивіться, у мене, наприклад, голова
так, людини. Бо так, як я відчуваю цю мігрень з самого початку, тут у мене буде полум'я, це одна частина голови, вона пекельно болить, а з іншого хочу наливати квітку, тому що вона там дійсно в спокійному стані, і там в неї якісь навіть різнобарвні думки. Так, Тетяно, коментуйте, що бачите? Я думаю, що іскусствовед із мене такий собі. Вот. А от діагноз непоганий, погодьтеся. Ну ви більше похожі, Юля, на Полака, а Альбіна більше похожа на Кандінського. Так, а якщо ми говоримо про те, як люди бачать свій головний біль, наскільки ось ці зорові викривлення відображаються тут? Вполне можуть бути будь-які сюжети, будь-яких вообще галлюцинацій. Вони можуть бути і в виді звуків, і в виді якихось картинок, і в виді вспышек, в виді змінення форми свого тіла. Тобто аура – це таке дуже таїнственне діло, яке показує, як мозг вообще пам'ятає щось. И как он это все изображает, может быть, в наших сновидениях или вот в ауре. Что скажете, Антон? Ну, скажу, что Юля однозначно співачка, а не художник. Але, подивившись на цю картину, мушу сказати, що все ж таки домінує над болем позитивні думки. Тобто щось таке приємне, щось таке тепле, вона розмістила це вище того чорного, того незрозумілого, того такого негативного. Тобто є якась, ну, на мою думку, надія на те, що це не мігрень. І що це пройде? Абсолютно. Особливо на морі? Да. Пора на відпочинок просто. Це натяк, я зрозумів. Василь, прокоментуйте Альбіну малюнок. Це дуже просто. Це після терапії, це до терапії. От бачите, друзі, наскільки б збідніло людство, мистецтво і література, якби не було мігрені. Але все-таки хочеться її вилікувати, щоб голова не боліла. І пам'ятайте, хворіти не соромно, соромно не лікуватися. Піклуйтеся про себе і своїх близьких. І не забувайте дивитися «Добре здоров'я» на Інтері. До свидання.